Восьмирічна Юлія прийшла на акцію нагадування про військовополонених з мамою та старшою сестрою. Дівчинка каже, з полону чекає старшого брата. Він в полоні 2 роки. Їх там і збивають. Можливо, щось там собі мріяла, що ви будете робити, коли він повернеться додому? Так, що ми його накормимо і теплу одежу йому дадим. Мама дівчинки Наталія говорить, сподівається на скоріше повернення сина додому. Хлопець потрапив до російського полону в 19 років. Коли почалась війна, у мене 3 сина і муж одразу пішли на війну. Це наш другий син. Много дітей не буває, я вам скажу. За кожного болить, за кожного ти плачеш. Це наш Данечка. Серце болить, муж у мене все время плаче. Він все время плаче, закривається під одеяло. Він сам після поранення, він інвалід другої групи, мій чоловік. Другий син теж був поранений під Миколаєвом, срочник. Син Валентини, Сергій, захисник Азовсталі, потрапив до полону 17 травня 2022 року. 23 февраля 22 года он уехал из Николаева на фронт, на войну уже. Он уже прекрасно знал, куда он едет, хотя нам ничего не говорил. А мы ждем его, надеемся, что скоро их обменяют. За підрахунками поліції «Діалогу» на мирну акцію зібралися 100 людей. Подія відбулася без правопорушень. Одній людині стало зле, їй надали допомогу на місці. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.